безумовно, що політична корупція у парламенті існує. І ця політична корупція, до речі, я про це зараз буду говорити, сьогодні міжнародний день боротьби з корупцією. Дуже символічно. Я вас всіх з ним поздравляю, но, к сожалению, благодаря... Возникает только вопрос, благодаря кому в Украине этот праздник со слезами на глазах? Украина на первом месте за уровнем коррупции в Европе и в Центральной Азии. Мы уже всех перегорнули, сегодня переплюнули в этом плане. Так вот, действительно, в державном бюджете, я стверджую, есть конкретные статьи, которые передбачают политическую коррупцию за будущее голосование по бюджету. Я вам скажу деякі из них. Я нагадаю, что в прошлом бюджете розрахувалися з фракцією «Відродження» за голосування за бюджет через те, що ввели два реєстри відшкодування ПДВ. Те саме по відшкодуванню ПДВ ми бачимо і в цьому бюджеті. Раз. Друге. Друге. Ні, говорить Тетяна Остріх. Ми побачимо, що буде, коли ми будемо голосувати друге читання. Відродження. Я скажу, тепер що друге. Відродження. Між першим і другим читанням по бюджету уряд додає на так звану закупку пожежних автомобілів додатково 200 мільйонів гривень. Андрій, знову радикал. Складає 600 мільйонів гривень. Андрій, знову придеться голосувати. Це друге, про що ми повинні пам'ятати. І врешті-решт, згадайте, як ми не дали в четвер проголосувати варіант комітетський по законопроекту, який передбачав появу так званих duty-free і знову оцих магазинів безмитної торгівлі, коли ми змусили в першому читанні проголосувати урядовий і правильний, до речі, законопроект, який передбачав забрати реєстри від ДФС, бази всі, передати їх в Мінфін і врешті-решт перестати платити з державного бюджету ті платежі, які ми платили, приватним компаніям, які були держателями цих реєстрів.